З 3 до 7 мільйонів гривень збільшили розмір фінансування програми надання шефської допомоги військовим частинам на 2022 рік. Ці кошти підуть на амуніцію, спорядження, автотранспорт, запчастини, паливно-мастильні матеріали і різні засоби. Купівлю короткого крила – це такий дрон, який може працювати в умовах сильної роботи ворожих РЕБ з хорошим радіус для того, щоб виявляти на тактичну глибину 20-30 кілометрів ворожу артилерію, ворожі підрозділи, у них наносити ураження. Дуже необхідна річ, яку наш батальйон дуже чекає. Тому сподіваємося, що ви підтримуєте це рішення і ми зможемо його отримати. Тобто забезпечення автотранспортом і доставкою всього необхідного на передову. Що нам потрібно? Перше, нормальний автотранспорт – це не якісь старі іномарки, а нормальні бойові машини, грубо кажучи, які би могли себе посадити особові склади і взяти, і закупити за кордоном нормальну техніку. Бо у нас в штатному розписі брали КАМАЗи, їх фактично немає. Нам виділило Міністерство оборони дві машини, інше все таке, що воно практично не доїхало до лінії зіткнення. Підтримали депутати також програми соцзахисту медичної сфери, зокрема й роботу медичних комісій військового комісаріату, а також пропозицію фракції рідного Закарпаття щодо виділення коштів на кожній сесії на потреби Збройних сил України. Від захисників прозвучало звинувачення у бік депутатів щодо якості закупівель. Всіх сесіях депутати максимально сприяють наданню шефської і будь-якої іншої допомоги і повністю підтримують Збройні Сили України та оборони в тому числі. Нема серед нас, серед більшості депутатів, можливо, десь один, який записався. Але основна частина депутатського корпусу повністю на стороні Збройних Сил України. Слава Україні! Вулиця Анкудінова відтепер носитиме назву на честь першого академіка НАН України на Закарпатті – Отто Шпеника. Депутати прийняли рішення про перейменування вулиць. Підняли питання міських бомбосховищ, які досі не прийняті на баланс міста. Обіцяли повернутися до цього наступної сесії. Затвердили штат комунального підприємства, що займається обслуговуванням паркомість. Коли розпочалася війна, ви знаєте, що реєстр було відключено, і навіть якщо зараз ДЗК там працює, нотаріуси почали працювати, то національна кадастрова карта не працює. Я думаю, вона не буде працювати ще. Марних надій немає, мінімум там до нового року. Тому згідно з тією ділянкою, яку ми отримали, у нас 60 паркомісць. Нема змісту 10 одиниць вводити на 60 паркових місць. Місто в період війни розширюється на 10 штатних одиниць, не бачу. Соціально важливий проєкт підтримали депутати. Мова про створення КП «Центр поводження з тваринами» на базі центру «Барбос», де утримуватимуть домашніх улюбленців за кошти скарбнички міста. Затвердили звіт програми економічного і соціального розвитку, виконання бюджету, підтримали патрульну поліцію, розглянули земельні питання, пільги, допомоги містянам, благоустрою міста, посперечалися у ході обговорення земельних питань, внесли зміни до програми «Теплий дім». Дофінансовуємо, але зараз, на жаль, також ми як програму наповнили коштами, але кошти фізично не проходять, тому що зараз казначейство ці кошти не пропускає. Як тільки нам дозволять, то вже буде готовий процес для фінансування. На рівні держави казначейська служба не пропускає інші видатки, там капітальні видатки, поточні видатки. Фактично ми зараз можемо тільки проводити благоустрій території і утримання в належному стані як зелених насаджень, як прибирання вивів сміття. Це, що ми зараз робимо, там також був певний перерозподіл коштів на ці програми. Також збільшили статутний капітал двох комунальних закладів міста – водоканалу і автотранспортного підприємства. Підтримали депутати передачу у комунальну власність Ужгородської дитячої залізниці. Крім цього, розмір міської премії Петра Скунця цьогоріч збільшили з 10 до 20 тисяч гривень.